Wilder проти Нгену. Такий бій можна було б організувати в комп'ютерній грі, однак наразі йде мова про те, аби дійсно провести їхню сутичку. Але за якими правилами та чому я проти цього? Усик переможе. Відразу два крутих бійці вважають українця фаворитом у битві з Ф'юрі. Зацініть коментар легенди. Уже цієї суботи має відбутися один із найбільш гарячих боїв року. Девід Бенавідес – кошмар суперсереднього дивізіону. Ставить на кін свій пояс тимчасового чемпіона світу WBC проти Деметріуса Ендрейда. Попри те, що в ринзі має бути ураган, Деметріус хіба трохи потролив свого майбутнього візаві на прес-конференції. А врешті й боксери поводилися цілком мирно. Я відчуваю, що зрештою зроблю йому боляче. Я відчуваю, що це буде схоже на бій із плантом. Мені знадобиться 2-3 раунди, щоб відчути свій ритм. Але потім, коли я почну нав'язувати йому свою хвилю, я думаю, що я його покараю. І я думаю, що зрештою бій закінчиться достроково. У своєму останньому бою я був не дуже задоволений тим, що не зупинив Калеба Плант. Отже, у цьому поєдинку я справді зроблю все можливе, щоб здобути нокаут або зупинку бою. Думаю, що це буде чудовий поєдинок. Ендрейд має в арсеналі багато трюків. Має великий досвід, як аматорський, так і професійний. І він був чемпіоном, тому він жадає виграти ще один пояс. Але я просто відчуваю, що на цьому рівні зараз я надто мотивований, надто потужний, надто великий, надто голодний, надто сильний. І я відчуваю, що ми дамо фанатам фантастичний бій. Я хочу підкорити суперсередню вагу. Це буде моя третя вагова категорія. Ось що дає мені право сказати, що я найкращий. Це більше, ніж Канело. Це набагато більше, ніж його шлях. Ми не можемо просто сидіти, склавши руки, і чекати на нього. Девід Бенавідес проти мене. Деметріус Ендрейд. Ось із ким проходять великі бої. Та це ж справжній супербоул у нашій вазі. Це найбільший бій, який тільки може бути. Два бійці, яких найбільше уникають. Так, я не бився з найкращими, тому що найкращі не хочуть битися зі мною. Він теж міг би на це поскаржитися. Але час настав. Бою бути. Це час війни, крихітко. Настав час битися. Ми з Девідом погодилися зробити це. І тепер ми тут. Зрештою, мені нікуди йти. І йому теж. Нехай найкращі бійці б'ються між собою. Це те, що ми доводимо. І це те, що ми робимо зараз. Як я вже казав, от ця сутичка – реально вогонь. Найкращому дивізіоні залишається Канело, але ці двоє мають посперечатися за право дати бій Рудому. Схиляюся до того, що Бенавідес зазнає труднощів, але таки виб'є пил із Ендрейда. Якщо Бандера Роха не буде занадто довго прогрівати двигун, то вже раунду з п'ятого я чекаю на відкриту рубку. Цей бал розбитих облич дивимося в ніч із суботи на неділю. Мел Чарло втрачає вже другий свій пояс. Раніше WBO позбавила його статусу чемпіона, коли замість захисту проти Тіма Дзю, він пішов вище у вазі на бій із Канело. Тепер же і IBF зобов'язала його захищати свій титул у бою з росіянином Бахрамом Муртазалієвим. Подивився є Чарло на того Бахрама і сказав: «А ну його хуй. Давай саке». Тепер Джермел уже не абсолют, а залишає за собою лише два пояси в другому напівсередньому дивізіоні. Вакантний же пояс WBO мають розіграти той таки Муртазалієв та німець Джек Кулкай. Що далі для Чарло, поки що загадка. Із прямими конкурентами йому битися вже не цікаво, і з ними багато грошей не заробиш. Є Чарло також пов'язують на бій з Теренсом Кроуфордом. Мовляв, Теренс ще раз дасть стягла Ерлу Спенсу, а тоді піде на Чарло, аби стати чемпіоном світу вже в чотирьох вагах. Думаю, такий варіант влаштував би всіх. Кроуфорд і Чарло отримують супербій. Дивізіон Теренса отримає нових чемпіонів. А Чарло вже й так звільнив два ремні. Тому цілком реальний сценарій. Залишилося тільки ще раз перемогти Спенса. Дядьку Холіфілде, як же тебе не поважати? Колишній чемпіон світу в першій важкій та надважкій вагах вірить, що Олександр Усик подужує Тайсона Ф'юрі в бою за абсолюта. Виступ Ф'юрі в бою з Нгану не був на високому рівні. Можливо, він не сумнівався у своїй перемозі, а життя показує, що якщо ти щось сприймаєш як даність, то це вилізе тобі боком. Думаю, з Ф'юрі саме це і відбулося. Сподіваюся, він зробить висновки. Бій Ф'юрі-Усик буде складним для обох бійців. Я думаю, що Усик здобуде перемогу, тому що він жорсткий, має перевагу в швидкості і ніколи не здається. Я вважаю, що Тайсон не зможе впоратися з кількістю ударів, які Олександр викидатиме.
Приємно, коли силу українців визнають топи своєї справи. Тим паче, коли це сам Евандер, який був близьким до перемоги над супертопом надважкого дивізіону Леноксом Льюісом, але в 99-му році в бою за Абсолюта номінальний крузер усе ж програв. Однак, якщо проводити паралелі, то Льюіс – це не Ф'юрі. Циган і на дупу присісти може, і рівень дисципліни не той. Та й Усик не Холіфілд, це боєць нової генерації, хоча обидва заслуговують на повагу та вашу вподобайку. В ході івенту Ф'юрінгану Усик зустрівся з олімпійським чемпіоном Токіо в хевівейті узбеком Паходіром Джалоловим. Проспект також прогнозує перемогу Сашка над Фурою. Усик вин. Усик винс? Нокаут ор понч? Нокаут. Деонтей Уайлдер проти Френсіс Нгану за правилами ММА. Як вам така сутичка, друзі? Давай по новій, Міша, все хуйня. Я особисто не дуже хочу цього бою, але він може відбутися. Френсіс наступного року має дебютувати в новій лізі – ПФЛ, із якою в нього вже підписаний контракт. Ліга дійсно багата. Недавно купила промоушен Bellator, і фінансово вони можуть собі дозволити навіть Вайлдера. За словами засновника ПФЛ Дона Дейвіса, Деонтей є найбільш імовірним суперником Нгану в його дебютному поєдинку в новій лізі. Розглядаються ще два неназвані варіанти, але вони не настільки цікаві. Будь ласка, тільки не це. Чому саме Вайлдер? Придивіться, хто там погано лежить. Чісора, Хеленіус, Хантер, Чар. Але я щиро проти того, аби Део найближчим часом виходив битися за правилами ММА. Зараз як ніколи близькою стала можливість бою Вайлдер Джошуа. Для цього обом бійцям потрібно перемогти 23 грудня і далі домовитися про ще одне велике шоу в Саудівській Аравії. Якщо виступ із Нгану поламає ці плани, буде надзвичайно прикро. Крім того, я вважаю, що бронзовий бомбардувальник майже не має шансів у клітці. Він і для боксу не сильно вправно рухається, а в змішаних єдноборствах, де можна завдавати лоукіки та проходити в ноги, йому просто нема що робити. От якби ця пара зійшлася в боксі, це вже інша справа. Нгану теж має потужну плюху і доволі дисципліновано себе показав проти Ф'юрі. Уайлдера він гіпотетично зачепити зможе, тому в боксі між ними щось цікаве було би. В ММА ж інтрига буде лише в тому, як швидко Део приляже на канвас. Зараз я мав би попросити вас про вподобайку чи поширення цього ролику, але ні. Наразі те, чого я дійсно хочу, це добити збір підписів на петиції до президента України. Мій близький друг поліг у боях на Сході минулого року. Для сім'ї воїна важливо, аби пам'ять про хлопця, чиє життя в 23 роки обірвала війна, жила вічно. Тому спустіться в опис до цього відео, перейдіть на петицію та підпишіть її. 2 хвилини вашого часу, думаю, варто віддати людині, яка віддала за нашу країну своє життя. Вічна слава всім, хто до останнього бився за нашу свободу. Слава Україні!